Доброго здоров'ячка, хунту і хунтубери. Всередині Росії все стає потихеньку ясно. Пандемія дозволила Кремлю зміцнити самозахист і подовжити саму себе в безодню. Але зовнішній світ, який допомагав виживати самодержавству, може піднести Кремлю сюрпризи. Творці кремлівського наративу намагаються заспокоїти владу, видаючи ситуативне за довгострокове. Так, криза глобалізації, ерозія універсалістських принципів, деморалізація ЄС, відмова США від гегемонізму, прагнення товариства закрити двері – все це підноситься як новий світовий пейзаж, цілком сприятливий для Кремля. Насправді, все складніше. Дійсно, пандемія паралізувала світ, змусивши всіх ховатися в свої раковини, виник жах розпаду правових норм і глобального хаосу, але влітку в світовій атмосфері почався перелом. Пандемія прискорила не відмову від стандартів і взаємозв'язків, а їх переосмислення. Відбувається зовсім не те, що обіцяють кремлівські балакучі голови. По-перше, в жодній провідній західній країні націонал-популісти не взяли владу. Німеччина, Франція і Великобританія зупинили у себе цю хвилю. Поразка Трампа – відчутний удар по націонал-популізму. По-друге, Європейський Союз почав виходити з летаргії. Європа прийняла небачений за обсягом пакет порятунку. Для боротьби з пандемією і відновлення економіки ЄС підготував амбітний план вакцинації до кінця року. Кожен європеєць буде щеплений. Боротьба з ковідом почала скріплювати європейську тканину. Сьогодні 63% європейців, серед них 91% португальців, 80% іспанців, 77% італійців, 55% німців і 52% французів говорять, що пандемія посилила потребу в європейському співробітництві. По-третє, з приходом до влади в США Байдена відроджується прагнення Заходу повернутися до нормативних принципів. Захід не готовий до експансії, але Захід буде зміцнювати свою життєздатність. Саме тому всередині ЄС йде дискусія про необхідність відмовити в субсидії Угорщині і Польщі, які порушують норми правової держави. По-четверте, Європа засвоїла урок Трампа. Не можна покладатися тільки на Америку. Потрібно самим зміцнювати свою безпеку. Європейські країни наввипередки збільшують свої військові витрати. Це не розпад Трансатлантичного Союзу, це перерозподіл відповідальності. По-п'яте, одна з причин ослаблення Заходу – розпад СРСР, який змушував Захід захищати свої цінності і гуртуватися. Своїм розпадом СРСР позбавив ліберальну демократію адреналіну. Сьогодні суперництво з Китаєм стає для Заходу новим стимулом пожвавлення, але навряд чи від їх взаємного стимулювання щось перепаде Росії. Формується нова реальність. У цій реальності немає місця для моделей поведінки, до яких звикла Росія. Баланс сил, сфери впливу, багатополярність і біполярність – все втрачає сенс. Як продовжувати гру в баланс сил при асиметрії ресурсів між Росією і ліберальною спільнотою? Як зберегти роль полюса, якщо в твоїй сфері впливу тупчує кілька суперників? Де в новій біполярності США-Китай? Місце для Росії? Завершується найсприятливіший для Росії період світової політики. Володимиру Путіну пощастило з цим часом. Незважаючи на голосіння про приниження і зневагу, Росію намагалися зрозуміти і обійняти. На Росію сподівалися. Росію пустили всередину Заходу, де Росії вдається підривати західні підвалини. Бути проти Заходу і бути всередині Заходу – хіба не дотепно? Росія сама, наполегливо, позбавляла ліберальні демократії від наївності. Домігшись вражаючого результату, сьогодні тільки 12% шведів, 26% британців, 33% французів і 35% німців дивляться на Росію позитивно. Але проблема не в західній підозрілості до Росії. Проблема у їх втраті інтересу до Росії. І як до партнера, і як до суперника. Так, західні цінності перестали сприйматися як універсалістський стандарт. Але що його замінило? Як недавно переживав прокремлівський експерт, немає в нас позитивної ідеології для самих себе, нової російської ідеї. Під загрозою дві опори російської системи, які несподівано створили дві великі країни – США і Німеччина. Так, відносини з Америкою підтримують державний хребет самодержавства. На що воно буде спиратися, коли Америка забуде про Московщину? Німеччина, уклавши ще з СРСР угоду «газ в обмін на труби», підтримує на плаву цю бензинову економіку. Що станеться, коли німці втратять до цього інтерес? Остаточно. Німеччина вже шокувала Кремль, ставши архітектором режиму санкцій проти Росії.
Тепер тільки 5% німців розглядають Росію як найважливішого партнера, а 58% німців підтримують санкції щодо Росії. Німеччина з 2014 року збільшила свої військові витрати на 40%. Не потрібно гадати, що було тому причиною. Пікейні жилети, намагаючись знайти для Росії роль в постковідному світі, пропонують Росії стати постачальником миру або екологічним лідером. Залишилося тільки умовити світ сприймати Московію в такій якості. Втім, у Росії зберігається можливість для самоствердження, втручання у внутрішні справи інших країн, хоча б з метою дестабілізації. В такому випадку Росія поверне собі роль фактора згуртування західних демократій з усіма наслідками, що випливають для бензоколонки від таких дій. Зовнішня політика перестає бути для Росії ресурсом державності, але тоді чим зайнятися президенту Путіну? З якими перемогами йому себе асоціювати? У середині країни Кремлю вдалося витягти з пандемії користь, зробивши її приводом для бетонування своїх позицій. У відносинах із зовнішнім світом все набагато сумніше. Можна себе тішити надією, що з миром все погано і скоро вони проваляться в пекло. На ділі світ шукає нові джерела життєздатності. Росії як партнера в цих планах немає. Навіть на роль суперника Росія не тягне. Росія залишається на світовому узбіччі. Доведеться звикати до нової ролі. Україна на тлі цих подій може вважати, що одну з цілей свого спротиву ми досягли. Майже досягли. Роботи ще багато. Чим же ми розплачуємося за такі наші досягнення? У жовтні держбюджет виконано зі значним дефіцитом у сумі 30,5 мільярдів. Дефіцит загального фонду держбюджету за 11 місяців становить 131 мільярд гривень. Неоплачені зобов'язання держказначейства становлять 15 мільярдів. Дефіцит платіжного балансу за 10 місяців становить 80,33 мільйони доларів. Рік тому був профіцит 2,1 мільярда. Курс долара наблизився до максимуму з початку року. Курс євро піднявся до максимуму з лютого 18-го. Єрмак призначив спікера України в ТКГ Арестовича своїм позаштатним радником. Нагадаю, Річард Пітер Мур, новий глава британської розвідки Мі-6, попередив Зеленського на особистій зустрічі в Лондоні на початку жовтня, що Єрмак є російським агентом. Грошові перекази в Україну в жовтні зменшилися. Ринок нових легковиків в Україні обвалився. У листопаді українці придбали і зареєстрували 7 тисяч нових легкових авто, що на 17% менше, ніж у листопаді 2019 року. Парламент провалив правку, яка забороняла держдопомогу для компаній з російським слідом. Приплив інвестицій за 10 місяців впав у 20 разів. Законопроект Зеленського про підтримку бізнесу відновлює планові перевірки підприємців в карантин. Павло Кухта, екс-ФО міністра економіки, керівник з політичних питань Київської школи економіки. В проєкті бюджету ще більш надули, порівняно з уже нереалістичною версією до першого читання, заплановані доходи та заклали проблеми по видатках. Виглядає так, що цей проєкт передбачає перенесення індексації пенсій на другу половину 2021 року, якщо не на його кінець. З таким бюджетом ми цілком можемо очікувати в наступному році повторення цьогорічної бюджетної кризи, оскільки бюджет явно нереалістичний. ЄС нагадав Україні, що досі не порушено справу про шахрайство у Приватбанку майже на 5 мільярдів євро. Секретар РНБО Данілов. Локдаун буде 100%. Або в грудні, або із 2 січня. От концерти кварталу проведуть і будуть вводити локдаун. Все просто. Настільки просто, що я не розумію, як воно все ще існує в цьому вигляді. Хіба що ми вже частина бензоколонки і існуємо разом? Ага. Володимире Олександровичу, яких домовленостей ти там подосягав за нашими спинами? Бережіть себе. Підписуйтесь на Пенса. Тисяйте в червону пімпочку внизу під роликом, щоб стала сіренькою, а потім тисяйте дзвоник. За можливості підтримати канал фінансово, надсилайте донати з будь-якої картки валюти світу. Частину всього прибутку від каналу Пенс направить бійцям на перемогу. Тож перегляд, репост, лайк і коментар – це ваш внесок у перемогу України.